це бульбашка на ринку нерухомості. Там через зростання ключової ставки відповідно подорожчали іпотечні кредити, і як наслідок, звісно, що квартир купують менше, а набудували там нерухомості. До того ж, один з головних забудовників, самоліт, там пішов один з власників, з акціонерів, вийшов із складу через те, що в тому числі економісти очікують, що ця бульбашка на російському ринку нерухомості може вибухнути. І тоді, можливо, все так станеться, як в Сполучених Штатах, коли так само бульбашка на ринку нерухомості в 2007 році вибухнула так, що відчули навіть ми в Україні. Ось ця проблема може зіграти чорним лебедем для економіки Росії? Значить, дивіться, тут ще один момент, напевно, який варто згадати. До червня місяця, до травня місяця 24-го року існувала державна програма в Російській Федерації, яка здешевила іпотеку. Програма закінчилася, грошей на програму більше не сталося. Я вже вам сказав, та, що на сьогоднішній момент середня ціна кредиту, навіть споживчого кредиту, під 30% річних. Ну, брати іпотеку під 30% річних, ну, я не знаю, це самогубство, ну, реальне. Причому надзвичайно велика пропозиція на ринку житла привела до того, що ціни на квадратні метри в Російській Федерації пішли вниз. Особливо в великих містах, таких як Москва, Санкт-Петербург, там міста-мільйонники. Є достатньо велика пропозиція як на первинному, так і на вторинному ринку житла. Відсутність робочих рук на будівельних майданчиках привела до того, що вартість на первинному ринку квадратного метра дуже сильно виросла. Ну, тому що цемент дорожчий, тому що там робоча сила для того, щоб утримати, платить треба більше. Будівельні матеріали дорожчі, тому що там сидять люди, які платять набагато більше заробітні платні, тому що треба. На будівельних майданчиках умовних там жамшудів і інших представників Південно-Східної Азії фізично немає, тому що міграційна політика сьогодні в Російській Федерації надзвичайно негативна. Тобто на сьогоднішній момент знайти нормальних працюючих на будівельних майданчиках практично неможливо. Все це однозначно зумовлює різке зростання вартості первинного квадратного метра. Тобто є дві паралельні процеси. Перше – здорожчання кредитів іпотеки, друге – зростання квадратного метра. Тобто на бідного споживача йде з двох сторін атака. З одного боку квадратний метр дорожче, а з другого боку набагато дорожче коштує і, власне, сама іпотека. Тому от в даній ситуації, коли ми з вами говоримо, це, ну, дивіться, в чому, на мій погляд, є відмінність тих процесів, що були в Сполучених Штатах Америки, від тих, що є в 7-му році, 8-му, в тому, що є в Російській Федерації. Російська Федерація, вона в значно більшій степені на сьогоднішній момент є командно-адміністративною економікою. От в чому проблема. Так, в неї є достатньо серйозні ринкові інституції, але на сьогоднішній момент, по-перше, російська економіка є надзвичайно залежна від сировинного експорту. Вона, по суті, живе на сировинному експорті. Обвал на ринку нерухомості, ну, дивіться, от це достатній приклад, і от та ситуація подібна до Китаю. Та? Там також відбувся дуже потужний обвал на ринку нерухомості. Одначе, та, китайська економіка продемонструвала різке падіння відсотків росту, але через те, що вона є дуже експортоорієнтована, це знімає гостроту, пов'язану із внутрішніми економічними процесами. Тобто, інакше кажучи, основне джерело ресурсу в країну, в бюджет, надходить не за рахунок внутрішніх продажів, а за рахунок експорту. В російській парадигмі за рахунок експорту енергоносіїв. Тому навіть обвал декількох величезних будівельних компаній для Російської Федерації однозначно не буде значити повного розвалу економіки і падіння всього
суспільного виробництва. Просто тому, що керівництво Російської Федерації все одно. Де будуть жити, як будуть жити, за рахунок яких коштів будуть жити російські громадяни. Тут, ще раз повторюю, з того, що ми починали, принципово відрізняється, скажімо так, ідеологія формування державної політики щодо економічних процесів. Тобто на сьогоднішній момент критерієм для Російської Федерації не є рівень життя народу, не є підняття рівня життя, доходів. Сьогодні інші критерії, а по цих критеріях ця економіка може працювати довго. Тобто, умовно кажучи, Росія може собі дозволити націоналізувати все, що набудувало оці квадратні метри, і умовно роздати цим ветеранам СВО, так званим, без проблем, бо гроші приходять ззовні, а не працюють всередині. Правильно? Я не думаю, що буде націоналізація. Не думаю. Я думаю, що, напевно, російська держава буде робити якийсь чисто умовний викуп за смішні гроші якісь. Хоча, ще раз повторюю, навіть ті речі, про які ми зараз з вами говоримо, вони будуть вимагати ресурсу, якого в російській економіці не буде. Основний ресурс сьогодні йде на військово-промисловий комплекс. Отже, значить, для того, щоб щось сталося в російській економіці, має відбутися щось ззовні. Наприклад, різке падіння цін на енергоносії на світовому ринку. Да, а наскільки це реально? Бо, наприклад, як я читав, на світовий ринок виходить Гаяна. У ОПЕК і ОПЕК плюс входить і Росія. Внутрішні конфлікти відносно обмеження, і вони стаються менше впливові. І відповідно саудіти так само думають, а не поповнювати власний бюджет за рахунок більшого видобутку, а не більшої маржі. Ну і плюс Трамп, про якого ви так само згадали, прийшов під гаслами, що треба знижувати ціну на нафту. Тобто це все, навіть якщо Трамп почне воювати умовно з Китаєм, може опосередковано вдарити і по Росії, і по її паливно-енергетичному комплексу. Тим більше, що і витягати оцю нафту все складніше, і переробляти складніше через те, що Україна з одного боку ударила по НПЗ, а з другого боку, виявляється, санкції працюють, і багато що відремонтувати просто неможливо. Ви знаєте, в дійсності імовірних сценаріїв подальшого розвитку світової економіки може бути дуже багато. Тому що на сьогоднішній момент ніхто в реальній дійсності не знає, як буде поводити себе Трамп в тих чи інших напрямках обіцяних ним економічних реформ. Є дуже багато речей, які можуть змінити його позицію. Треба абсолютно чітко розуміти, що то, що говорить кандидат президент із Сполучених Штатів Америки, і то, що потім говорить президент, це дві великі різниці. Тому з цієї точки зору я би був надзвичайно обережний, малюючись якісь зараз конкретні там сценарії. Точно, що буде? Точно. Це буде різке нарощування торгівельних війн, в першу чергу з Китаєм, з Мексикою, частково з Європейським Союзом. Буде перегляд основних статей видатків Сполучених Штатів Америки, які забезпечували зовнішній ринок, які забезпечували діяльність Сполучених Штатів Америки на міжнародній арені. Мова йде і про фінансування Збройних сил Сполучених Штатів Америки в Європейському Союзі. Тому що коли ми з вами говоримо про то, яким чином Трамп буде формувати свою економічну політику, наговорено там є дуже-дуже багато. Так що, ну, подивимося, як буде. Але однозначно, ті дії, які він запланував, це 100% приведе до падіння цін на світовому ринку енергоносіїв. Тим
Більше він прямо про це і заявляв, що таким чином так. Він і хоче діяти. Відповідно, наскільки я зрозумів, підсумовуючи нашу розмову, ситуація з російською економікою насправді не дуже добра, м'яко кажучи, а насправді погана. І в такому стані вона може існувати ще відносно довго, подивлячись, наприклад, можна на Радянський Союз, на закат його. 10 років. 80-ті. А щось потужне там може статися тільки в разі того, якщо прилетить якийсь чорний лебедь, бажано з нафтою чи газового комплексу, якщо можна так сказати. Навіть не газового, нафтового.